Вітаю вас на каналі інтернет-магазину VeloParts. З вами її ведучий Костянтин Лучев. І сьогодні я вам розкажу і покажу, як використовувати мультифункціональний головний убір, або простіше, баф. Для розуміння, бафом називають будь-який бренд, який шиє мультифункціональний головний убір, скорочено мультик. Але як із компанією Xerox або Jeep, назва бренду стала назвом товарної категорії, що додало трохи плутанини. Сьогоднішні варіанти носіння мультику я покажу на прикладі компанії PAK. Це 100% німецький бренд, який всю свою продукцію шиє у себе в країні. Мультик – це високоякісна тканина із мікрофібри, яка взагалі не має швів. Але наголошую, якщо ви купите мультик за 2 бакси у переході, то вже після другого прання він полиняє. Перевірено на власному досвіді. Хороший мультик тримає колір декілька років. І так, давайте вже перейдемо до способів носіння бафу або мультику. Перший варіант – це шарф. Він захищає у холодну погоду вашу шию зі всіх сторін. Наступний варіант – це маска. Дуже добре працює, коли ви їдете по якомусь запиленому місту або проліску. Наступний варіант – носіння під шоломом. Буде захищати зверху, по бокам, знизу, шию, вперед. Якщо холодно, піднімаємо нижню частину. І отримуємо маску. Наступний варіант. Це захист від сонця. Так у вас захищена голова і шия позаду. Варіант для пробіжок. Захистить вас від поту на лоба. Та можна прикрити вуха, якщо дуже холодно. Варіант для дівчат. Прибираємо волосся. Можна зробити макіяж. Також варіант для них ще. Це звичайна резинка для волосся. Також його можна використовувати як напульсник. Варіанти з банданою. Викручуємо на виворіт. Протягаємо так руки. Тягнемо в різні боки і отримуємо бандану. Ще один варіант з банданою, який показав мені мій друг Володимир. Виворачуємо, беремо рукою, притискаємо до лоба, іншою стороною на себе і назад. Зараз ми також отримали бандану, але позаду у нас більш широкий хвост, який просто прикриває шию. А тепер варіант із шапкою. Також мультик на виворіт, прокручуємо, зверху протягаємо, і одягаємо. А перед тим, як я вам покажу ще декілька лайфхаків, ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Це буде мотивувати нам і далі робити класні відео. За довгі роки використання мультику люди віднайшли ще багато способів, як можна його використовувати. Тож зараз я покажу ще декілька неочевидних варіантів. Оскільки мультик тягнеться лише в ширину, а не в довжину, то його можна використати як шнур. Для цього треба його звернути так, прокрутити, і маємо шнур.
Таким варіантом можна кріпити якесь спортивне снарядження до вашого рюкзака. Або як варіант, якщо вам треба заблокувати переднє або заднє колесо, можна обмотати вокруг гальмівної ручки. Від своїх друзів я дізнався про ще один метод, за допомогою якого при участі двох мультиків можна зробити жгут. Для цього беремо, закручуємо два мультики один в одному і перекручуємо. Оскільки він не тягнеться в довжину, то реально в польових умовах, коли взагалі нічого нема, можна використати як жгут. Не тягнеться. І ще один неочевидний варіант – це використовувати мультик як онучу. Хто не знає, від російської онуча – це портянка. Хто буває у походах, знає, що коли ноги мокрі, краще знайти хоч якісь шкарпетки. Якщо нема, то вам допоможе мультик. А краще два на обидві ноги. І так, я показав всі варіанти використання мультику, які знаю сам. Якщо ви знаєте більше, пишіть у коментарях. Мені самому і іншим цікаво буде дізнатися, як ще можна використовувати мультифункціональний головний убір. Усім па-па!